Російська армія обстріляла дитячий комплекс відпочинку у Харкові вночі. Керованою авіабомбою окупанти зруйнували один із корпусів, і про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, загарбники атакували Борівську громаду. У селі Піски Радьківські поранено 3 людей – хлопець 13 років, чоловік та жінка. Понівечено 4 будинки та автівку швидкою. У Борівській Андріївці пошкоджено приватне домоволодіння і господарчі споруди. Напередодні ворог бив по Ізюмському району, поцілив у приватні будинки. Ситуацію прокоментує Олександр Негубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаємо вас. Я вас вітаю. Ну, ми почасти вже наголосили на тому, що відбувалося там протягом останньої доби, зокрема. Якою є ситуація по локалізації наслідків? Що з постраждалими? Вам слово. Так, дійсно, Харків вночі було обстріляно 3 керованими боєприпасами у МБП-Д-30. Дійсно, пошкоджено декілька корпусів дитячого табору, фактично, який знаходиться у місті Харкові. На щастя, ніхто не постраждав, однак, знову ж таки, констатуємо факт, що наша цивільна інфраструктура знову знищується і знову знаходиться під ударом там окупаційних військ. Так само обстрілювалася вся прикордонна, скажімо так, територія і по Липецькому напрямку Харківського району, і по Вовчанському напрямку Чугуївського району. Всього було випущено ворогом біля 18 керованих авіабомб. Так само по Куп'янському напрямку ворог обстрілював цивільні наші населені пункти. Зокрема, там так само велися ворогом активні бойові дії, штурмові наступальні дії. На щастя, успіху він там немає, і по Липецькому, до речі, і Вовчанському напрямку так само. Звичайно, що трохи наступальні їх тиск, скажімо так, послабився, тому що наші збройні сили наносять їм досить високого такого там ураження серед живої сили та броньованої техніки, тому він постійно вимушений підтягувати резерви. Крім того, так само, як ви вже зазначили, Борівський напрямок був так само під вогнем, це Ізюмський район, ну і Харківська область. Область так само страждає від лісових, тобто пожеж тут нам, в принципі, погода іде на зустріч, тому їх більшість вже наразі ліквідовано. Однак у нас 6,5 тисяч гектарів лісових насаджень були охоплені полум'ям. І так само констатуємо факти, які розслідуються Національною поліцією, нашою обласною прокуратурою, що це цілеспрямовані удари по лісовим масивам з метою саме створення ось таких, тобто пожеж, і знову ж таки нанесення шкоди і там екосистемі, ну і звичайно нашим цивільним населеним, тобто пунктам. Ну крім того, відновлюємо електропостачання, тому що ворог знову ж таки продовжує бити по нашим населеним пунктам області з метою їх повного знеструмлення. Наразі у нас по області біля 50 тисяч абонентів без електропостачання. Однак констатуємо факт, що це більшість саме на прикордонних територіях, де в принципі відновлення досить тобто ускладнене. Пане Олеже, хочемо запитати вас про Рубіжне. Це село пережило російську окупацію у 2022 році, і після цього там не було взагалі жодної вцілілої хати. Ну і от знову бачимо, що росіяни сунуть на Харківщину, знову Рубіжне під обстрілами. Як село виглядає зараз? Ну, цей населений пункт, як і більшість, скажімо так, які були під окупацією, які були на прикордонні, знищені майже повністю. Наразі в цьому населеному пункті продовжує, так би мовити, проживати біля 10 людей, однак вони там проживають не постійно переїжджають. Приїжджають, повертаються тощо, просто люди слідкують за тим, що залишилося у них і все інше. В цьому населеному пункті немає ані газопостачання, ні водопостачання, ні електропостачання, тому що, знову ж таки, воно постійно знаходилося під обстрілами, і відновлення там цієї критичної інфраструктури фактично неможливо наразі. А нині країна, це не секрет, живе в умовах стабілізаційних відключень, світла. Чи адаптувався бізнес в місті, в області, цивільні до цих умов? Як вдається виходити із ситуації? Пане Олеж, чи чули ви питання щодо адаптації бізнесу до непростих умов? У нас... Да.
У нас дійсно наразі там область живе і так в обмежених, скажімо так, ресурсах щодо електропостачання. Бізнес, звичайно, там адаптується як може. У нас в пріоритеті знаходиться цивільне населення, звичайно, наша критична інфраструктура, яку ми маємо забезпечувати електропостачанням на 100%, так би мовити. Однак важко бізнесу не лише в обмежених, скажімо так, ресурсах електропостачання, і в тому, що у нас майже по 16 годин цілодобово лунає повітряна тривога. Тому навіть якщо електроенергія є, вони не можуть проводити ритейл, умовно кажучи, торгівлю тощо. Тому постійно комунікуємо із нашими мережевими там і супермаркетами, і іншими торгівельними мережами для того, щоб по максимуму зберегти їх присутність і на території міста Харкова, і Харківської там області. Що ж, дякуємо вам. Говорили про ситуацію в Харкові і в області. Олексій Нігубов, очільник обласної військової адміністрації Харківщини, був з нами.